Ми йдемо на море. Болгарка сидить. Ми в кінці августа. Якраз сезон хорошо їхати. Привіт, сонячної Болгарії. Це такий майданчик для діток біля моря, біля самого. Такий класний майданчик. А це такі супермаркети. Прямо біля моря. Такі, типу, кіоски зложені. Ну, так, це супермаркети. Там все з розою, з болгарською зв'язано. Сюда. А колонка против воды была. Хорошо. Медуза. Опять у папы на руках, как колись давно-давно. Все, чуть не выбил телефон. Да, да. Выпускай, выпускай. Все. Парна. Болгария. Налево. Дальше. Здание. Так там треба было. Чего, 80 показывает. Это тоже налево. Там налево и тут налево. Складница тут будет все равно. Ого, какое здание высокое. Община, это их не там. Это складница. Ти пам'ятник, кстати, як марно пишуть. Ось не знав, не пальма є стільки. Якийсь ще пам'ятник. Це, коротше, парк якийсь, якийсь там. Ще якийсь. Там якесь учреждення. Сигнал GPS потерян. Вот я тільки включаю камеру, так не потерян у нас. І старі такі дома. Да. Флаги Євросоюзу, доця, і флаг Болгарії. Бачиш? Здоровенні флаги. А в мене доця колись був болгарський галстук піонерський. А ми довжні футболки купити хлопцям. Я ходив в не сьогодні. Ви ж не купите ніж. Там на горі домики всякі такі. Там море. Ви телефони видно. Реклама. Можна прочитати. Хоч і на болгарському написано. Там море видно. Там дуже опускатися можна, бачиш, до моря. Заходиш я у магазин, де вино. І не бачу, це ж не чим Крим. Вон
пальмы сфотографироваться. Це у нас такий дом. Ми в такому домі живемо. Це мотоцикл хазяїна. Ілона. Такий у нас балкончик. Так, з балкончика. Тут інжир. Бутилочка винця. Це не пікає? А, не пікає. Нельзя так зробити, не пікає. Класно тут. Тьола. В стилі кантри. Так, наша вечеря. Міді. Рачки. Да, болгарське біле віно. І пастарма або бут у них називається. Це сушене м'ясо свинини. Така у нас коснятина. Ну, ще й пахне. Воно сідобне ще. Ми всі добре. Поїла. Ми всі. Зараз попробуємо це все. Ми всі, так? Да. Да. Ні, вино ти не будеш пробувати. А от остальне все попробуєш. Дорогая. Мам надію. Май надію. Так, папа перший раз їде мідію. Лимончик папа. Винцо. Зараз бокал розіб'є. Це все хороше в нашій сім'ї. Дуже вкусно. Я слушаю, не похоже? Воно то сирі п'ють з лимоном. Сирі, знаєш? Mm-hmm. Я, може, таке не зробив. Ну, жарені і з часничним соусом з лимоном. А Ілона їсть бут, бут. Обалдеть. Пастурму. Пастурму. Будем їсти, все. Нам. Нападаємо. Нямка. Нямка. Такі кораблі здоровенні. Павсник настоящий, той, що плавав. О! Скільки у нього парусів, то це дивиться. Це все паруса, бачиш, не дивиться. Це все по проводах. Паруса. Там он здоровенне теж щось стоїть. Порт. Це порт. Буде із моря і знайшов ракушку. А Афродіта ось бігає по воді по берегу моря. Опа, знайшов ракушку. Ну, перво я знайшла, так? Афродіта. Біжить Афродіта. Все вмочила сзади. І тепер воду стала наймати. І в нього так. Ти вчора пройшлася взагалі по замку і діти складали, а ти пройшлася. Розвалила. Глянь, дивися, що знайшов, папа. Драгоценності. Медуза, яка здорова. Я не зайду туди, змиє мене. Нічого себе! Капець! Ого! Викинь! Викинь, а то згорить! Викинь! Ти знайдеш ще якісь піратські сокровища? Вона загинула. Да? Я наче викидати.
а волна вдарила і розірвала рукава. Та ти що, як жалко. Вдарила ноги, проте. Та ти що, ну як жалко. То що дуже велика, так. Ну, я ж так держав, верти. Я там не йшов, там такі зараси, водорості, я нирнув, коли кашля поплаває. Не зняли її. Зняли. Ух ти! Нічого. Золото продають в Болгарії. Прямо куски золота. Метров на перекрестке с круговым движением. О, сверните на второй выезд. В Венгрии. Флажки здесь снимаю. Какие-то. Венгрия. Это церквушечка. Через 100 метров поверните направо. Нептун заходит в воду. Сраненький такой Нептунчик. Ось Афродита пробегает мимо. Ух ты. Пішов шукать свій... Довга нога Афродита. Що у Тритона був? Як той тризубець шукає. Нептун зайшов у воду і шукає тризубець. Афродіта поскакала. І Логана.